Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який в страшні часи війни на Сокирянщину в Чернівецькій області запрошує на туризм. Є люди, які почали приїжджати, і я їм провожу туристичні екскурсії. Зараз я на Сокирянщині на одному з самих старих кладовищ Європи. У нас на Сокирянщині є дуже велике старе кладовище, я його показую, де дуже багато хрестів. І сьогодні я провожу екскурсію тут. Бачите, є людина, яка цікавиться історією. Сьогодні цілий день я провожу екскурсію. Подивіться, скільки старих хрестів. Безліч старих хрестів. І я показую самий цікавий. Я розповідав про хрести чорних монахів. Чорних монахів. І тепер показую. Хрест не тільки чорного монаха, а й масона. Людина була масоном. Чорний монах був масоном. Може таке бути? Може. Подивіться. Ось, будь ласка, хрест. Ви бачили такі хрести? Я перший раз побачив тут. Трикутник масонський. Око Господнє. А внизу череп і кістки. Подивіться. Орден чорних монахів. Ви чули про такий? В Україні був орден чорних монахів. На хрестах, коли вони помирали, вони ставили череп і кістки. От, подивіться. Череп і дві кістки. Тут похований чорний монах, який був в масонському ордені. І таких хрестів тут безліч. Я працював на цьому кладовищі, щоб відзняти всі старі хрести, я потратив 2 дня і працював приблизно 12-14 годин. Запрошую вас на Сокирянщину, Чернівецьку область. Ігор Швець, профіль Facebook, повідомлення Messenger. Я одна людина, яка реально проводить екскурсії. Реальні екскурсії, показуючи надзвичайно цікаві, які ви ніколи не бачили. Приїжджайте на Сокирянщину, чекаю вас. До нової зустрічі. Дякую.